окупації, як важко нам було, хліба не було, от, гуманітарки ніякої не було, ми їли всі ті ліпешки самі пекли. Найбільше так, от, як зайде, от так, вони починають нас переписувати паспортні дані, все це якось фіксували. Я не знаю, для чого це було, але це було дуже часто. Бої були. 29 вересня тут була Росія, а 30 вересня зайшла Україна вже. У нас будинок горів, ми сиділи біля будинку і зайшла Україна. Так. Це було вранці, рано вранці. Як тільки щось якось буде небезпека, ми виїдемо відсюди. Звісно, в другу окупацію ми не перенесемо те страхіття, що було. Оце у нас тут сарай, під сараєм погріб. Була пробита криша і в погрібі вода була. От. Іди далі, я вам покажу. Це тоді ж покрили все. Там сарай, то вже всі двері повиривані, текло. Ось ідіть подивитися, що в нашій кухні зроблено. Тільки, пожалуйста, тут темновато, і тут я вдома сюди заготовляю. Ні, ми приїхали шукати кого-небудь, а сільрада закрита. Мусор ми тут повичищали, два лахвети вивезли, все побите, що було. Ну, в хаті в нас, правда, мебля вся ціла, хоч пошкоджена є, ну ціла. А таке постільне все забрано, всі покривала забрані, у погрібі багато перегнило. А я кажу, пленку не трогайте, то що вони серед. Хату нам, спасибі, волонтери покрили. Дров багато в мене. На зиму картошку викопала, садили, город мені допомагали. Трошки є. Гуманітарку дають. Не хочу я просто нікуди. Мені вдома краще. Робота вже була б молодіта. Дрова готові, да, продукти готові, да. Ну, а там буде вийти, якщо що, буду виїжджати. 15 числа. Були прильоти, були в огороді, були прильоти. Там, хоча були прильоти хороші, короче. Криша горіла, тушили, пожарку визивали, тушили. Дніпро, там далі Дніпра може. Є, варіанти є. До окупації тут проживало більше 3000 населення. На сьогоднішній день у нас проживає 674 чоловіка. Залишилися ті, у кого більш-менш збереглися їхні будівлі. Ті залишилися. Або є такі, що і будівлі зруйновані, перейшли там у будинки своїх дітей, чи до своїх родичів, до сусідів. Приїздять благодійні організації. Побито в нас дуже багато. Є, які повністю, є, які частково. Останній прильот, то теж пів вулиці, допустимо, зруйнувало. Перед цим був КАП. Тоді часто обстрілювали нас касетними. От. Ну, в основному зараз касетні. До 20 чоловік у нас, до 20 чоловік, да, загинуло. Бачили ось зруйноване приміщення, там у нас теж два чоловіка загинуло, це місяця два тому назад. Я ж кажу, що те, що змогли зберегти, тому що там… Ну... Попереднє приміщення повністю зруйноване, от, і ми забрали все те, що змогли забрати, помістили їх тут, от, просушили їх трошки, люди приходять. Кому потрібно, беруть книжки, читають. Я ж кажу, переді зима. Кое-які книжки забрали в нас і на міську бібліотеку. От. Так що, як при потребі, будемо обмінюватись. А російська література, вона як? Без писання чого? Ну, поки прибрали, да, а там тоді вирішать, куди її.